протягом двох діб було проведено двохступеневе спільноштабне тренування підрозділів смузі оборони міста Києва. В ході проведення тренування було удосконалено навичок щодо управління підрозділами в ході ведення оборонного бою. Наряду з цим комплекс командирських машин управління артилерії «Оболонь» показав спроможність застосування трофейних видів високоточної зброї «Краснопіль», що в свою чергу підвищило наші бойові можливості. Дякуємо, КЦМ за ленд-ліз. Слава Україні!